У Рівненській області знову почався масовий незаконний видобуток бурштину. На цьому фото ви бачите свіжі ями від помп, які мили бурштин позавчора вночі. Все це сталося після того, як з блокпостів для охорони бурштинових ділянок у лісі на днях зняли Нацгвардію. Докладніше з місця подій розкаже Тарас Середич. У Рівненській області бурштинові розбірки. Тут почали знову масово видобувати соняшний камінь. А ось і перші докази. Свіжі ями з водою, що утворюються після роботи мотопомп. По дорозі до проблемних ділянок на одному блокпості лише двоє поліцейських. А от на іншому КПП взагалі пусто. Тут, де ще зовсім недавно несли службу нацгвардійці, тепер копають бурштин. Працівників національної, службовці Національної гвардії звідси забрали, їх вже немає. А це, схоже, перші нелегальні копачі. У камуфляжі та ще й на елітному позашляховику патрулюють периметр. Ми приїхали у ці ліси неспроста, адже старателі по ночах почали атакувати земельні ділянки, на яких законом дозволено мити бурштин. Ми на аукціоні, на Прозоро продажі, придбали спеціальні дозволи, ліцензії. Микола Котнюк – заступник директора приватної фірми, яка сплатила до казни кільканадцять мільйонів гривень за право видобувати камінь на цій землі. Ми за них заплатили більше 16 мільйонів гривень за дві ділянки. Все це стало можливим після прийняття закону про легалізацію видобутку сонячного каменю за поданням президента. І все б ніби непогано, але у прийнятому законі є певні незручності. Ми побачили, що є досить багато перепон в майбутньому. Одна із наочних колізій така. То ми не можемо підписати з власником землі, в даному випадку це Держлісгосп, не можемо підписати договір про користування земельною ділянкою, відповідно, не можемо приступити до будь-яких робіт, які передбачені ліцензією. Тобто, попри наявність ліцензії, за яку наперед заплачені величезні кошти до бюджету, без погодження лісників роботи не буде. І тут не можна не згадати прем'єра Шмигаля. Наприклад, до сьогоднішнього дня ще не затверджена постановою Кабінету міністрів, не затверджена типова угода на користування земельною ділянкою. Таке гальмування роботи може відбити бажання інших інвесторів вкладати кошти у офіційний бурштиновий бізнес. Оцей весь період ми повинні тільки тратити кошти, а заробляти почнемо після 2022 року у випадку, якщо під землею справді є те каміння. Але це не єдина загроза. Останні кілька років до ділянки все ближче і ближче підходять нелегальні копачі. Ось їхні свіжі сліди буквально біля паркану. Ми боїмося, що можуть наш паркан просто поламати. Ми от сьогодні заключаємо угоду з Державною службою охорони. Через кілька кілометрів звідси у лісі є ще одна ділянка, за яку також сплачено до бюджету мільйони гривень. І її власникам пощастило значно менше. А це вже сусідня ділянка, яка називається Селище. Її не встигли обгородити, і як бачимо, тут купа свіжої води. А це означає, що буквально сьогодні вночі тут вимивали бурштин. Сліди злочинів старателі особливо не замітають. Їх присутність видають також пляшки з-під алкоголю та закуска. Хто вирішив підім'яти під себе ринок незаконного видобутку бурштину та самовільно захоплює землі, дивіться у наших наступних випусках.